Ты бы видел, как это классно вышло. Скандал співак Меловін, який представляв Україну на Євробаченні 18-го року, на сцені поцілував спочатку дівчину, а тоді хлопця, з яким виступав. Потім огорнув себе веселковим прапором, який є символом ЛГБТ. Таким чином співак здійснив так званий камінг-аут, тобто публічно заявив про свою орієнтацію як бісексуала. Це люди, яким подобаються і чоловіки, і жінки. А згодом звинуватив телеканал М1, що його поцілунковий камінг-аут умисно не показав. Зали під час прямої трансляції виступу з фестивалю «Атлас Вікенд». Тисячна публіка, пристрасні поцілунки, веселковий прапор. Це було на сцені музичного фестивалю «Атлас Вікенд». Цього не було під час трансляції виступу на телеканалі М1. Наступного дня співак Меловін робить заяву. Мій офіційний камінаут, який відбувся зі сцени, було вирізано з прямого ефіру М1. Моє відео і досі не завантажують на YouTube. І все через те, що я показав свою сутність. Для мене немає значення колір, віра чи стать, адже любити потрібно людину, тіло, душу. Холдинг Starlight Media, до складу якого входить телеканал М1, відповідає також у соцмережах. Камінгаути важливі, вчинок Меловіна вітають, нічого навмисно з ефіру не вирізали. Нам всім шкода, що настільки важливий момент заяви артиста не потрапив у прямий ефір. Прикро, що команді каналу не повідомили про запланований момент і трансляція продовжилася за традиційними принципами ефіру. Активність переключень, зміна локацій та учасників заради більшої динамічності та яскравості кадру. Публічно сказати про свою орієнтацію – це не хайп і не розпуста, каже Тимур Левчук. Він правозахисник і знає не одну історію про поламані життя реальних людей, які мусили приховувати те, ким є насправді. Камінаут – це про те, що ЛГБТ-люди заявляють, хто вони є. По-перше, це спрощує життя людини. Їй не треба вести подвійне життя. Це ще момент адвокації. Тому що ми дуже часто чуємо, що вас в Україні нема ЛГБТ-людей, відповідно, вам і права не потрібні. Це десь в Швеції є ЛГБТ, і їм там треба права, а вас в Україні нема. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, частіше, ніж від самогубств, молодь гине тільки в дорожніх аваріях. У США порахували, серед самогубців-підлітків майже третина – представники ЛГБТ. В Україні таких даних просто не збирають. Щойно у Сполучених Штатах стало відомо про такі страждання гомосексуальних дітей, країна розпочала масову кампанію камінг-аутів. Публічні люди, зірки та бізнесмени відкрито розповіли про свою гомосексуальність. І з підтримкою камінг-аутів виступили також відомі політики, серед них Барак Обама та Джо Байден. Якщо цей сюжет дивиться дівчинка чи хлопчик, підліток, які знають, що вони гомосексуальні, що вони мають почути зараз? Я би, мабуть, сказав, що не бійтесь. Але будьте обережні. І в нас був уже такий кейс, коли хлопець зробив камінаут батькам, його вигнали з дому, він жив у школі. Якщо цей сюжет дивиться людина, яка усвідомлює себе гомофобом чи гомофобкою, що ця людина має почути? Є чудова фраза. Вам не подобаються одностатеві шлюби? Не вступайте в них. Тимур Левчук каже, визнання того, що ЛГБТ-люди існують в Україні, і це не хвороба, не зруйнує майбутнього дітей чи традиційної сім'ї, але може допомогти тим, хто страждає від цькувань. Камінаут співака Меловіна – це не просто публічний поцілунок, а початок нового рівня безпеки та захисту прав ЛГБТ-спільноти в Україні. Це офіційна позиція холдингу Starlight Media, до складу якого входить і телеканал СТБ. Друзі, ми знову у прямому включенні, повертаємося в ефір. І, о боже, що у нас тут зараз відбувається на бекстейджі? Тут зараз людей більше, ніж під головною сценою. Тому що до нас у гості на бекстейдж завітав
Чоловік-легенда, співочий ректор, головний тіктокер України Михайло Поплавський! Ми вас вітаємо від душі! Добрий день! Я радий вас всіх вітати, радий фестиваль, який проходить світового рівня. Я просто тащусь від щастя, що сьогодні стільки молоді заряджається позитивною енергією. А ви знаєте, що ми 2 роки чекали на Atlas Weekend, і я впевнена, що у вас багато завжди публіки, багато дівчат оточують. Скажіть, сьогодні яка була енергія під час вашого виступу? Я хочу сказати, дуже багато молоді. Це вперше такий фестиваль, Atlas Weekend світового рівня. Подивіться, скільки народу, скільки сьогодні ми бачимо заряджені оптимізмом, позитивною енергією. І стільки людей прийшло і дивляться, я з оптимізмом майбутнє. Україна сьогодні об'єдналась після футболу. Це другий такий проект, який об'єднує всіх українців. Це бомба, це найголовна музична подія цього літу. Михайло Михайлович, я вам скажу відверто, я завжди беру з вас приклад. Як зі справжнього українця, який любить сало, який любить борщ, ви бачите, я теж люблю. І я хочу теж стати таким співаком, як ви. Скажіть мені, будь ласка, як потрапити до вас в універ? Чи ви мене візьмете з себе? Я буду дуже класним давайте студентом. Давайте ми домовляємося. Давайте ми привітаємо всіх сьогодні з цим прекрасним фестивалем. А я вас чекаю в університеті культури. Добре! Дякую, тому що він ще все попросить. Ми повертаємося на головну сцену Atlas Weekend. За кілька хвилин ми знову побачимо виступ крутих українських артистів. Не перемикайтесь! Я просто розумію, що після такого виступу... Розумію, що тема поцілунку зовсім не нова. Але тут спрацьовує інший фактор. Коли про тебе або про твою дію пише іноземне видання зі Сполучених Штатів, яке має мільйонну аудиторію, і вони стверджують про те, що ця дія більша, ніж в Адама Ламберта, ніж в Мадонни, ніж з Брітні Спірс і так далі. І що це створило резонанс і показує, наскільки Україна рухається в ліберальному напрямку. Це круто. Абсолютно нормальна тема. Ми живемо в 21 столітті, ми всі вільні, ми всі прекрасні і не бачу в цьому нічого. Я не здивувалась, так як взагалі шоу-бізнес – це така квір-тусовка. Тому сказав він мені про те, що хоче зробити камін-аут саме в день концерту. Знала я, звичайно, раніше, я ж спілкуюся з цією людиною. Що кожен вільний в цій країні робити все те, що не заборонено законом. От, і не засуджую, не те, щоб я, скажімо, якимось чином там підтримую такі речі зі сцени, але я дуже поважаю Меловіна, я поважаю його сміливість. І нехай він буде щасливий у тому, що він хоче, у тому, що він робить. Ми вільна країна, ми демократична країна. І допоки ми не навчимося приймати толерантно людей з іншою позицією, з іншими поглядами, з іншою сексуальною орієнтацією, то в нас не буде майбутнього. В цьому так само криється секрет успіху держави. Толерантність, сприйняття,
намагання зрозуміти іншу людину, навіть якщо, наприклад, для тебе ці цінності є якимись дивними. Тому я абсолютно нормально до цього ставлюся. І я вважаю, і якщо зараз забрати оцей контекст там сексуальний, так, да, я вважаю, що Меловін – це артист, який йому вже от пора розривати Європу. Це артист європейського рівня. Він їздив з нами в турі «Hello» не просто так, тому що він дійсно артист, це величина, це явище на українській сцені. Ну что там артисты, кто следующий? А у нас человек, снесший головы этому миру, Меловин Офишл. А, Меловин. У него тут ударение даже стоит. Меловин. Давайте Меловин. Он все-таки 240 тысяч подписчиков. Это певец и новичок нашей программы. Ребят, украинский певец Константин Бочаров, он же Меловин, на сцене Atlas Weekend 5 июля совершил каминг-аут. Поцеловал девушку и парня, с которыми выступал. А затем окутал себя флагом ЛГБТ+. А ЛГБТ и ЛГБТ+, это разные флаги? Да. Он утверждает, что телеканал М1, который транслирует мероприятие, вырезал этот момент из трансляции и не загружает его на YouTube. Так, по поводу канала М1. Я тоже как ни старался от этой ситуации отречься, и чтобы здесь первый раз с ней столкнуться, это было сложно. На канал М1, конечно, посыпались обвинения разные, но я как бы вообще очень толерантный человек за любые там увлечения и любую ориентацию поддерживаю и ненавижу, когда это запрещают. Но думаю, что тут каналу М1 досталось немножечко зазря, потому что все-таки они больше про музыку, чем про ориентацию, наверное. А вот. Но тут смешное произошло следующее. Странное вообще происходило в комментариях у него в Инстаграме. Они как куда-то пропадали, чистились, все такое. Но нам удалось нашим ребятам заскринить несколько комментариев. Буквально, значит, это под видео, на котором вот Меловин выступает и целуется на сцене, там, и все такое. И, значит, некая женщина или девушка пишет: «Мне все равно, кто какой ориентации, кто там с кем и чем занимается, если меня не втягивают в этот процесс, а тут люди просто вынуждены были за всем этим наблюдать». На что Меловин, значит, появляется собственной персоной и говорит: «Какой кошмар, а я наблюдаю, как натуралы целуются, и шо, они меня ущемляют». Значит, на этом все не заканчивается, и эта девушка говорит: «Да нет, выражаться как угодно нельзя». Ну, там, простите за несколько скомканное повествование, там много людей участвовало в этом разговоре, то есть эта девушка отвечает кому-то, Меловин почему-то отвечает ей, но общий смысл можно понять. Значит, это Кейт, она, в общем, пишет: «Нет, выражаться как угодно нельзя. Вот сейчас, например, ваш Меловин начал еще ярче выражаться и посылать меня на три буквы. Женщину, которая в два раза, а судя по ее нику, это действительно так, которая в два раза старше него и ни одного мата в его сторону не написала. В этом и есть вся его суть». Ну что Меловин отвечает тут же: «А женщина чем-то отличается от мужчины? Лол, еще раз. Иди нахуй!» Ребят, толерантность во всем. А быть би — это значит ненавидеть женщин? Это ж би — это ты как бы любишь и женщин, и мужчин. Тебе нравится? Да, Дим? Ну ты ж по этим делам там. Лично я думаю, что Меловин просто пьяненький был, он на каком-то кураже, его наверняка, мне приятно, что он стал такое толерантное общество, и действительно в комментариях было видно, его поддержали массово и представители шоу-бизнеса, и обычные люди, и его подняли как бы на таком метафорических руках и понесли сквозь толпу, и он, наверное, поймал от этого слегка передоз, увлекся. Меловин, дорогой вы наш человек, прекрасно, что вы демонстрируете такую свободу выбора и готовы признаваться и делать каминг-аут, но все-таки
все-таки посылать нахуй людей, не согласных с вашим мнением, это примерно то же самое, что и говорить, что эти гомики там, это, от этого дети не рождаются, это вымирание, дегенераты, их надо в концлагеря. Это примерно то же самое. Ну, я хочу просто, чтобы вы это поняли. Новости продолжаются, Потап и Позитив, известные эти хайпажоры, не могли пройти мимо, и потроллили Меловина. Музыканты крепко поцеловались в губы после камин-аута Меловин во время выступления на Atlas Weekend. А с чего вы взяли, что мы кого-то троллили? Мы поцеловались, как обычно, пишет Потап. Все, кто были на концертах группы «Мозги», знают, что мы запускаем языки друг другу в рот. Это придает нам сил. Отвечает ему на это Позитив. Нет, конечно, но вообще это было бы вполне нормально, зная уровень раскрепощенности этих ребят не понаслышке. Кстати, да, и в «Еде Дурнева» мы с Потапом целовались еще задолго до Меловина, и что-то никто нас на руках не поднимал и не нес светлое либеральное будущее. Меловин совершил каминг-аут на Atlas Weekend в Киеве. Он поцеловал парня. Вы это не показали. Певец Меловин, это из Украины, в ходе своего выступления на Atlas Weekend 5 июля совершил камин-аут. Он заявил в своем инстаграме, что он является бисексуалом, и заявил он это общественности, поцеловав публично и девушку, и парня. И также он вытащил флаг ЛГБТ. Цитата. «Мой официальный камин-аут, который состоялся на сцене, вырезали из прямого эфира М1», написал Меловин в своем инстаграме. «Мое видео до сих пор не загружают на YouTube, и все потому, что я показал свою сущность. Для меня не имеет значения цвет, вера или пол, ведь любить нужно человека, тело, душу. И в то же время такая любовь не признается кем-то, блокируется и просто не выпускается в эфир», добавил певец. «Неужели борьба за свои права и свободы должна иметь цензуру? Если нет, то я, безусловно, поддерживаю вас. А если так, то я не уверен, что хочу существовать в таком будущем Украины». Вот вам, пожалуйста, вся сущность Украины. Европа. Це Европа, да? Все хотят в Европу. И украинцы мечтают быть в Европе. Они, я считаю, имеют полное право на существование в Европе, в составе НАТО, в составе Евросоюза. Я только не знаю, когда это будет и случится ли это вообще, потому что на бумаге, на поверхности вы вроде как разделяете европейские ценности. Когда дело касается элементарно публичных людей, которые говорят, ах, мы Европа, Украина – це Европа, да? Давайте я вытащу флаг ЛГБТ, давайте я расскажу о своей сущности. В Европе это приветствуется, в Европе это нормально, неважно, с кем ты спишь, неважно, какой ты ориентации, ты можешь заявлять о своей ориентации сколько угодно, это не считается противозаконно. Нет, в Украине сразу врубается цензура, сразу врубаются какие-то, не знаю, постсоветские какие-то подход к такого толка людям. Почему такое лицемерие, господа из Украины? Мне очень интересно послушать ваш аргумент по этому поводу. Филипп Киркоров поддержал Меловина. Цитата из инстаграма Филиппа Киркорова. «Меловин красава, поступок настоящей личности человека, мужчины. Неважно, кто ты в постели. Главное оставаться мужиком по жизни, честным, верным, достойным». Здорово, что Филипп Киркоров на самом деле поддерживает ЛГБТ. Я доволен на самом деле, что практически тем каминг-аутом, который совершает Филипп Киркоров, хронически игнорирует он те факты, когда я пытаюсь лично я вывести его на чистую воду, говоря о его любовниках-эскортниках, о которых знает вся Москва. Все знают историю Филиппа Киркорова. Мне бы хотелось бы... Знаете, нет, я сейчас не буду такое говорить. Мне бы хотелось бы, чтобы он, конечно, сделал публичный каминг-аут, Филипп Киркоров. Но по факту я понимаю, в какой стране он живет. Я понимаю законодательство той страны. Он не может кусать руку, которая его кормит. Он просто не может поставить под сомнение свою карьеру, ему расти детей, ему установить вот этот свой бизнес. От него зависит огромное количество людей, которые работают на него. У него огромное количество вот этого вот фан-база. Поэтому я понимаю вот такой вот завуалированный, мягкий каминг-аут Филиппа Киркорова. Я рад, что Филипп Киркоров находит, наверное, смелость поддержать Меловина вот в данной ситуации, сказать, ты молодец, ты мужик. На самом деле, это не важно.
важно, кто с кем спит. Не важно. Это все не важно. Важно, какие вы люди и насколько вы лицемерны. Наверное же, вопрос в этом, правда?